І Беліка вигуляти ввечері. Куди хоч ти?
О, дивись, там далі сидів.
Значить, що ми робимо? Диви, як зразу тут там і жарко всі пов'яли. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, курочки. Біжіть, біжіть. Вже наверх.
Жовка, такий грязний. Диви, як гарно. Ну, все, чи що, вже скільки ж можна? Бейлі, стій, Бейлі. Десь так. Бейлі. До мене. До мене. До мене. Бейлі. Бейлі, стоп!